Яскраві та класичні – міні та максі. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день спідниці. Яке зараз вбрання більше купують сумчанки та хто відзначатиме це свято – дивіться у сюжеті Катерини Гладенко. Спідниця – це одяг, який відомий зі стародавніх часів. Його раніше носили як чоловіки, так і жінки. Вигляд сучасної спідниці відомий нам з 20-го століття. І є прерогативою виключно жіночого гардеробу. Зараз у магазинах цього виробу на різний смак та вподобання. Существует несколько видов юбок. Это юбка в пол, классическая длина, а также юбка-карандаш. В этом сезоне актуальна юбка-карандаш. Наш магазин пользуется спросом такими цветами. Это ярко-синий, бордо и юбка-клетка. Так как следующий год – год огненной обезьяны, мы ждем большой ассортимент красных юбок. Тим же, хто забажає замовити собі ексклюзивну спідницю, потрібно розраховувати на час. А він залежить від складності виробу. Минимально где-то на производство одной юбки идет около 3 часов, и если это юбочка с ручной работой, с вышивкой, то это может быть и месяц, и больше. Вообще тенденция такая, зимой более спокойные холодные оттеночки, это серые, черные, более какие-то глубокие лиловые, изумрудные, это то, что в тренде, может быть еще бордовые оттеночки. Ближе уже к новогодним праздникам цвета будут немного ярче, и немножечко больше блеска уже будет в тканях и фактурах. А юбки найбільш актуальні на сьогоднішній день силует – це юбочки в пол. Серед сумчан, яких ми опитали, більшість про сьогоднішнє свято не знали. Втім, спідниці носять і святкувати не відмовились. Святкувати? Так, буду. Буде? А як? Ну, надіну спідницю свою улюблену. А як часто ви носите спідниці? Не часто. А чого? Ну, в штанах якось удобніше. Перший раз про таке свято чуємо. 30 листопада – це Міжнародний день спідниць. Ми святкуватимемо? Ніяк ми не будемо святкувати. А чому? Тому що ми одружені. Будемо. Скажіть, як? Ну, а як ви? Можливо, ви якось придумаєте? Ну, треба надіти красиву спідницю. І вийти сюди на сотку, мабуть, побачити людей. Мабуть, звісно, потрібно буде нарядитися в спідницю гарно. Дочку теж нарядіть. Будемо в спідницях ходити. Такого ще теж не знаю, такого праздника. Ну, тепер вже буду святкувати його. А як буде святкувати? Ну, в дружній компанії збиратися. Дівчата будуть в спідницях. А як ставитесь? Гарно. Як ви святкуєте Міжнародний день спідниць? Одягаємо спідниці і святкуємо. А як часто ви носите спідниці? Літом. Літом в школу. Да? Вам подобається спідниця? Да. Катерина Гладенко, Дар'я Тілігіна, Сергій Лазаренко. На часі новини.